Завдяки посиленому складу правенорфорте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Правенорфорте. чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Окупанти знову гатять по українській енергетиці. Від обстрілів оговтуються сумщина. Які нові функції можуть з'явитися у застосунку для військовозобов'язаних резерв плюс конгресмени? Закликали Пентагон дозволити Україні атакувати військові цілі у Росії? Вітаю! Мене звати Олена Чернякова, і зараз я розповім про те, що на часі. Росіяни продовжують атакувати українську енергетику. Цієї ночі окупанти цілили по об'єктах на Сумщині. Як наслідок, місто та прилеглі райони залишилися знеструмленими. У трьох, зокрема, сумському, романському та Охтирському, вже відновили електропостачання. Ще у двох районах енергетики працюють над забезпеченням напруги. Також тривають роботи по відновленню водопостачання. Українці мають вчитися жити з вимкненням світла з таким закликом. До населення звертаються. В Українерго. Зокрема, голова правління компанії Володимир Кудрицький попередив, що і влітку, і взимку можливі відключення світла. А на відновлення електростанцій, які атакувала російська армія, потрібні місяці та роки. Ця зима може бути непростою, тому що природньо взимку споживання зростає, і навіть з урахуванням тих планів з відновлення генерації, які на сьогодні існують, досить вірогідно, що повністю виключити планових відключень. Не вдасться. Володимир Кудрицький, голова правління національної енергетичної компанії «Укренерго». І на сьогодні українцям пом'якшили графіки відключень світла в Укренерго скасували обмеження споживання у всіх областях з 7 до 8. Графіки погодинних відключень діяли сьогодні для промислових та побутових споживачів з 12 до 7 години ранку. Онлайн реєстрація замість кілометрових черг ТЦК. Електронна черга для оновлення даних військовозобов'язаних вже працює у всіх терцентрах комплектування та соцпідтримки України, поки у тестовому режимі кажуть у Міноборони і додають онлайн. Черга це передусім про зручність для користувачів. Більше не потрібно витрачати години, а часом і кілька днів, аби потрапити до ТЦК для оновлення даних. Як того вимагає новий закон про мобілізацію? А зараз стати в чергу це питання кількох хвилин і кліків знаходити свій ТЦК, у якому стоїте на обліку, вводите персональні дані, номер мобільного та отримуєте повідомлення з датою та часом запису. Тим часом у мобільному застосунку для військовозобов'язаних Резерв Плюс можуть з'явитися нові функції: пошук, роботи у війську, онлайн-направлення на проходження військово-лікарської комісії, вишколи та бази знань для підготовки до військової служби у Міноборони хочуть, аби Резерв Плюс з просто інструменту для оновлення даних перетворився на Повноцінний продукт, який би супроводжував військового протягом усього періоду служби, це має розвантажити співробітників ТЦК, та й військовозобов'язаним не доведеться простоювати у довжелесних чергах. До слова, навіть споки обмеженим функціоналом «Резерв плюс» користуються попитом за перші чотири дні роботи понад мільйон успішних авторизацій. Окупанти активізували бойові дії на харківському напрямку. Утім, нашим оборонцям вдається стримувати натиск. Ворогу не вдалося прорвати лінію оборони. У зв'язку з чим він вирішив розтягнути лінію бойових дій у бік Донецької області. Зосередився на лінії Білогорівка Спірне, як повідомляють самі ж російські воєнні блогери. Армія РФ зазнає там великих втрат у живій силі та техніці. У Луганській області окупанти просунулися на південний схід від Макіївки та продовжують наступальні дії. У районі Синівки, Берестового та Стельмахівки, тим часом Служба безпеки України затримала інформатора російського ГРУ. Він готував захоплення Вовчанська Харківської області. Зрадником виявився місцевий підприємець, і під виглядом вирішення комерційних питань він об'їжджав фронтову місцевість. Фіксував координати українських військ також фігурант темно використовував своїх колег та знайомих, у яких вивідував потрібну інформацію під час побутових розмов. Зловмиснику загрожує до восьми років за ґратами. Росії мало своїх земель. Вона хоче розширити свої кордони у Балтійському морі біля Литви та Фінляндії. Агресор хоче привласнити собі внутрішні морські води частини акваторії на сході фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ. У Калінінградській області мовляв координати, які були встановлені 85-го року, нібито неповною мірою відповідають сучасній географічній обстановці. У Литві та Фінляндії на це відреагували миттєво. Назвали це цілеспрямованою провокацією, і черговим доказом того, що РФ загрожує безпеці усієї Європи. Група конгресменів закликала Пентагон дозволити Україні атакувати цілю в Росії. Це звернення опублікував комітет з розвідки палати представників США. Конгресмени від обох партій просять у міністра оборони Ллойда Остіна дозволити Україні атакувати об'єкти на території Росії. Також закликають розширити тренування наших пілотів на американських винищувачах. F-16. у листі указано, політика Білого Дому щодо використання американської зброї не дозволяє українським силам відкинути російських окупантів у Харківській області. Про зняття з оборони на використання зброї просила делегація України. Інських парламентарів нарде тижнем раніше пояснювали у Вашингтоні, що таким чином Україна хоче відігнати від наших кордонів на 50-70 кілометрів російські війська і російське озброєння. Загалом лист підписали вже 13 конгресменів, але дозвіл на атаки про Росії може надати лише президент Сполучених Штатів Америки. Наші українські союзники просять дозволу використовувати певні типи зброї, наданої США для використання операцій по стратегічних цілях в Росії чи на контрольованій Росією території. Це надзвичайно важливо, щоб адміністрація Байдена дозволила військовим лідерам України мати можливість здійснювати повний спектр операцій, необхідних, щоб відповісти на неспровоковану атаку Росії на їхню суверенну територію. З листа групи конгресменів до Пентагону. Про дозвіл бити по російській території говорять і у французькому парламенті. Там заявили, що для цього Париж має дозволити Україні використовувати французьку зброю. З таким закликом звернувся до влади парламент Франції. Голова комітету із закордонних справ Жан Луї Бурланж заявив, що країна має вийти зі стану очікування. За його словами, відповідний дозвіл буде абсолютно законним, адже це рішення покладе край асиметрії між агресором і жертвою. Водночас Бурландж зазначив, що ні Франція, ні інші західні союзники України не хочуть уступати у війну проти Росії. Росія розгорнула нову протикосмічну зброю. Так, у Пентагоні розцінили запуск російських супутників у космічному командуванні. США кажуть, що вони знаходяться на тій же орбіті, що й урядовий американський супутник, і здатні атакувати інші супутники на низькій навколоземній орбіті. Один із космічних апаратів нині переслідує на орбіті американський супутник Шпигун. У Пентагоні вже заявили про готовність захищати інтереси сполучених штатів у космосі ми повинні бути готові захищати територію, космічний простір, а також забезпечувати постійну та безперебійну підтримку об'єднаних сил. І ми будемо продовжувати балансувати між необхідністю захисту наших інтересів у космосі та нашим бажанням зберегти стабільне та стійке космічне середовище. Українські морські дрони стали ще більш потужніші і небезпечніші для ворога. Сібейбі оснастили ракетною системою ҐРАД. Це перший відомий випадок, коли морські безпілотні платформи отримують саме такий вид озброєння. А це значить, що агресору точно буде не переливки у нашому чорному морі. Тестувати оновлені дрони почали ще взимку. Очевидно, вони були дуже успішні, адже в ніч на 21 травня ці дрони фахові працювали по позиціях росіян. На Кінбурській косі це було усі новини на часі. З вами була Олена Чернякова. Не забувайте коментарі, уподобайки та підписатися на ютуб канал Ми Україна.